Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості пряжі та ниток. Якість тканин та інших текстильних матеріалів значною мірою залежить від будови та структури ниток. Наприклад, нитки підвищеного кручення надають тканинам підвищеної міцності на розрив і великої жорсткості. Тканини, вироблені з товстішої пряжі, стійкіші до витирання, більш теплозахисні, але важчі. Структура пряжі і ниток характеризується такими основними показниками – товщина, лінійна густина, кількість елементарних або одиничних ниток, напрямок крутки, вологість, міцність і рівномірність по довжині. Товщина, лінійна густина пряжі та ниток визначається масою, що припадає на одиницю довжини і виражається в одиницях системи ТЕКС. За одиницю маси приймають грам, за одиницю довжини – кілометр. За одиницю вимірювання лінійної густини – ТЕКС – грам на кілометр. Крученість – важливий параметр, який забезпечує зв'язок між елементами пряжі чи ниток. Його характеризує кількість кручень на 1 метр довжини. Використовуючи різні інтенсивність та способи скручування, отримують нитки з різними зовнішніми ефектами та об'ємністю. До характеристики будови ниток відносять напрям крутки. Розрізняють пряжу та нитки лівої S та правої Z-крутки. При правому напрямку скручення складові нитки направлені зліва вгору направо, а при лівому крученні справа вгору наліво. Велике значення має такий показник, як вологість ниток. Нормовану вологість визначають за нормативно-технічними документами для конкретного виду ниток. Міцність до розриву пряжі та ниток впливає на зносостійкість текстильних виробів і характеризується такими показниками, як розривне навантаження і відносне розривне навантаження. Розривне навантаження ниток – це найбільше зусилля, яке витримує нитка при розтягуванні до моменту розриву. Відносне розривне навантаження – це навантаження, яке припадає на одиницю лінійної густини в тексах, виражається в грам-силах на текст. Розривне навантаження ниток визначають на динамометрах розвиванням одиничної нитки або пасма. При визначенні якості текстильних ниток і пряжі велике значення має такий показник, як рівномірність, нерівномірність. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.